Є в нас, звичайно, втрати перед матчем. Двоє гравців не зіграють через травми. Обидва через травму руки. На жаль, ще вони не встигають відновитися до цього матчу. От, і маємо ще одного травмованого Олексія Литовченка, який вибув надовго, от, і зараз проходить реабілітацію. От, звичайно, готувалися з такою певною більшою відповідальністю, тому що, по-перше, це перша домашня гра наша в новому сезоні. Як відомо, в минулому сезоні ми трішки вдома не радували своїх болівальників, тому хочеться почати сезон домашніх ігор на хорошій ноті. От, ну і, звичайно, фактор суперника. Полісся так само, як ми, поки що не втрачали очок. І команда також ставить перед собою серйозні завдання на сезон, амбіції. От, тому, я думаю, гра буде дуже цікава і запекла, як то кажуть, за 6 очок навіть. Ми розраховуємо з цього року вже наступного потрапити в першу лігу.